Завжди саме на такі християнські свята і себе проявляє. І, на превеликий жаль, саме з такою нечистою силою ми і ведемо війну, захищаючи нашу Україну. Тому я можу прогнозувати, що будуть провокації, і завжди ви можете проаналізувати події, які відбувались на фронті, починаючи з початку 2014 року. Якраз на свята, особливо християнські свята, у них, мабуть, щось внутрі, да, рве наружу, що вони пробують робити провокації, бруд, кров. Але я переконаний, що нечиста сила, да, вона завжди приречена. І Національна гвардія, Збройні сили України допоможуть очистити нашу країну від цього бруду.